є в нас. Що у вас є, не вірю я в убогі. Казки про те, що все, що маєм, руки і ноги, це те, що ми ламаєм по дорозі. В боротьбі за справедливість, чого не маєм досі. Ми покажемо, що в нас є слова відверті. Передостаннє послання під двері в конверті. Переконання, якими картковий дім підпертий. Безліч запитань про те, що буде після смерті. Покажіть мені, що у вас є зброя для вбивства. Є спроба знати, ким ти став, слуга диявола. Чи устави правила однакові для всіх, кого б куди доля не відправила. Ми швидкі з висновками, бо ви висмоктали терпіння. Висмикали мораль з корінням. Я впевнений, що зі ста глухих принаймні 10 косять. Їхні руки опущені, але дибки волосся. Цього не приховаєш, знаєш, я теж це відчуваю. Коли чіпляє, заживе нас мало що відрізняє. Звичайно, ти маєш слухати, що я не маю. Бажання руйнувати, перш ніж збудувати. Покажіть мені, що у вас є час на роздуми. І я буду переконаний, що просто ми не знаємо його реальної ціни в просторі. Старіючи від зими до осені, ми покажемо, що в нас є козирі. Це бажання і можливість не стояти осторонь. Проводжаючи око, минаючи хвилю, навпаки, що бовнувшись у воду, нею вас накриємо. Покажіть мені, що у вас є на відстані, бо теж маю ті старі звички не пробачати. І що я можу за спиною ховати? Звичайно, що сокиру здатну навпіл розрубати. Так вам ставлю перед фактом, працюючи за верстатом, я не допускаю браку МС за фахом. Чим це запахло? Дим, перша ознака того, що ти біду накаркав. Не каркає у воду жоден до тих пір, поки в ній для себе вигоду знаходить. Що ж поробиш? Закон природи. За тим самим законом пасіви сходять. Покажіть мені, що у вас є міцна опора. Це той паркан, коли ти п'яний чи бокобори. Далеко не математик, та виводжу нову формулу, розбивши вагу тіла навпіл порівну. Ми покажемо, що в нас є важіль. Клац, тіла ваші в однорідну масу. Клац, друге положення, і ви охолоджені. Клац, вас до мамонтів, а ти що хотів? Для цього багато днів сидів, кип'ятивши гнів. Згодом отримавши осад слів, і тільки боротьбі знаходжу вихід, де лихо мимохід гостює, а все інше втіха. Покажіть мені, що у вас є на місці стріха. А я продемонструю, як буває, коли не вистачає цвяхів, щоб зафіксувати дах, і його зриває вітром. На що ви дивитеся з жахом? Та розум я не трахав.